Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках. Пірніть у світ тварин разом з Меха. Менталіст. У будні о 21.10 на НТН. Мінливий Лос-Анджелес, в якому кипить життя. На тобою дві красуні впадають. Яскраві надії. Я цілий рік про це мріяв. 90-210. У будні о 16.50 на К1. Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез. Клячі східці. Вже ноги не ходять. Чекай, де я доженув? Що, здоров'я немає? Та яке там здоров'я на шостому десятку? Я так думав, доки не спробував Геровітал. Геровітал плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал плюс – гарне самопочуття, активне життя. Запитуйте в аптеках. Аптека Доброго дня та один соціальна аптека. Геровітал Енерджі та Геровітал плюс – 500 і 700 мл зі знижкою 20%. При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття. Рішення для рясного пиття – вода Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Біль може стати перешкодою. Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Долгіт можна й пішки. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок. Це була я раніше. Кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка – Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист. О, картоплі нема. Принесеш? Тоже ж, а сина, що ж прихопило? Нагадую, мальшого костом дотратайся і знов стаєш до роботи. Мальшого костом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Бажаємо здоров'я та аптека твоєї родини. Мазь живокостом 100 грамів зі знижкою 10%. Кавабанга! Готові? Почали! Ні, зараз. Стук-стук. Битись час. Ні, ніця. Не перемикай канал. Одразу дві частини. У суботу на К1. Від вестерна до коміксу. По той бік великого екрана. Цієї осені. Тільки на Мега. Король говорить. Дивіться на Ентерфільм. На цьому райському острові відбуваються страшні речі. Смерть у раю. У будні о 19.20 на НТН. Стабільно. Чітко, прозоро, своєчасно, як годинник, як робить це Адар Груп.